Усім привіт, ми перебуваємо на презентації книги «Замальовки під монастирка». І авторка, пані Оксана, зараз нам виконає власну композицію. Оксана Яцій-Яблонська з презентацією другої книжечки «Замальовки під монастирка», така назва її. Що вас надихнуло на створення цієї книги, про що вона? Ви пишете прозу, поезію? І те, але раніше надавала перевагу поезії. У мене є, вона вже зібрана, ще не видрукована. А прозу мене надихнув, напевно, писати частково пласт. А саме цю книжечку надихнув мене написати чоловік. Тому що він мені звернув увагу, що варто писати. Тому що раніше я так би бавилася, і перша книжечка була «Підсумок таборів», де відбувалися різноманітні історії з дітьми. Це воно все живо, апробовано, дітям читала, діти сміялися, мені це сподобалося. Я теж такі локальні невеличкі такі оповідки розмістила в одній книзі. Так? І там, та якби схема табору, цікаво і все. А це зовсім інакше, це протилежне. Це, можна сказати, новий виток в житті, все нове, новий чоловік, нове житло. Ми переїхали з міста в глухе село, так і пишу, хутір, де сосни, де люди зовсім інші, де коні їдуть, фіри, мотоцикл, все найкращий транспорт. А автівку це ти звідки побачиш? І ось ти потрапляєш туди, і перед тобою проходять картинки різні, смішні, не смішні, дикі, не дикі. Ну і от вони власне почали просто самі з собою писатися. Це не було ведення блогу. Це не було змушено себе позиціонування як того автора. Вони просто лилися. От хотілося, я їх просто записувала, нотувала. Але нотувала одразу. Розумієте, приходить якась картинка. Хоп-хоп, як ескіз. Намалювала, відклала. І так їх назбиралося трошки. Це важливо, саме тому замальовки, так? Замальовки, тому що це, власне, це було як художник. Бо я це ж малюю і майструю, мені це подобається. Я так творча людина. І так, ти змалювала цей кусок, відклала, намалювала, відклала. І ти думала, що ти розмалюєш потім палітру, якусь фарби, додасиш чомусь якомусь місту або зробиш тяглість. А чоловік каже, а не треба. І потім ми шукали, власне, назву, хоча назва прийшла в першій історії одразу. Він каже, давай, цикл замальовки. І цикл замальовки пішло. Ну, і воно не є, це, власне, замальовки під монастирка не є тяглим таким. Тобто не є там історія когось від початку до кінця. Так? Але там історія наша від початку і до кінця. Тобто ніби й нема тяглості, і є. Бо це сукупність маленьких ескізів. Так? Тобто те, що ти бачиш перед собою в різноманітних проявах. Ну, те, що ми переживали, те, що ми пережили. І тваринки, люди, відносини між людьми, напевно, трошечки опис тої місцевості і історія тої місцевості. Все воно в тих маленьких таких мазках. А де можна придбати вашу книжку, якщо би зацікавились глядачі? Наразі в мене, бо шукаю видавництво, якщо вона потрібна. І якщо їх хочуть видрукувати, і вона буде мати місце, то видавництво візьметься. Я не критик, я не знаю. Написала і видрукувала це, не сам видав. Це були задіяні цікаві редактори, якого допоміг мені син знайти.
з Одеси, редактор з Одеси, так, головний редактор. Редагувати допомагали друзі. Обкладинку робила Куліжанка, яка також ілюструвала першу книжку «Лідочка Чір», і вона також пластунка. От вона буквально дистанційно це відчула, і все дуже вірно, дуже гарно, дуже гарно мені обкладинку зробила. І всередині вона подарувала дуже багато там малюночків. Це її дарунок. Але видрукувала книжечку, допомогла видрукувати людина Софія Лавренюк. Вона мешкала колись, народилася в тому селі, і зараз в неї там є хатинка, вона там час від часу навідує свої рідні краї. Вона дуже хотіла, щоб про село, ну, залишилась така згадка, і вона, власне, видрук був благодійний її внесок такий. Тому так вона склалася. Тут, так, можна сказати, кілька людей, до 10 людей над нею попрацювали, щоб вона побачила світ. Хочу сказати, що книжка з гумором. У мене чоловік дуже юморний, і нема такого, щоб тут не було якогось такого смішного, чогось такого смішного, так? Ну, наприклад, є, ну, це таке авторське. «Літо, майструю свої кози мотанки, до хатини завітали, вірніше призджичали на мотоцикл хлопці з Грицеволі. Дядько Василь є? Ні, поїхав, скоро має бути. А кави зробите? Ну, добре, чекайте. А що це ви робите? Ну, плету сувеніри, кози на замовлення. А що беруть? Та кому треба беруть? А, прийшов Василь. Так, хлопці, я машиною застряг, треба витягувати. А де застрягли? У болоті, берегами їхав. Там один річак болотяний, а я не знав. Ну то поїхали, сідайте третім. А ваш мотоцикл нас трьох витримає? А ще би, він привик. Далі зі слів Василя. Їдемо. Ні, женемо, як скажені. Мотоцикл заносить праворуч, ліворуч. Я тримаю за щось, на горбках підскакую, як підкидала мішки з отим самим. Гов, хлопці, стиштеся, бо повилітаємо, гукнув я. І вилетів на першій великій ямі. Ну, тобто, так, це от про нас. А є таке просто, що цікавий такий персонаж, він до нас приходив в гості, він на Крамарова подібний, в нього весь час очі дивилися за день. Ну, це такий виразний представник усіх сіл, які є такі трохи, які любив закласти. От. Ну, і його поведінка, його дії, і наші там діалоги. Ну, по суті, в мене дуже багато діалогів. З дитинства не люблю описи багато читати, серйозно. І чомусь це вилилося в така проза, у мене йде виклад матеріалу через діалог. Це мені так легко було читати в дитинстві, і тому мені так легко було, мабуть, викладати самі, ну, події в діалозі. Це моя найкраща коліжанка, як вона тобі казала, що я її затягнула і в пласт, і в курінь. А ще є така штука, це називається «Мрійте, і мрії збудуться», але мрійте обов'язково. Оце така це пісня, важливо. Моя теж моя пісня. Так, мріяти треба, власне, і мрії не, насправді не так про книжку, як про тварин, про ліс, про якусь діяльність, про якусь, не знаю, хотілося поміняти все, хотілося лишити місто. І ми живемо з чоловіком зараз, як він сказав, по Джеку Лондону. Ми виживаємо, ми боремося, ми мужніємо, ми сильніємо. Десь плачемо, десь навпаки, скажемо, ні, треба відкладати і бути оптимістом. У мене чоловік вчить бути оптимістом. Виходить. Ну, а ця пісня, власне, про те, про що мріяла кожна дівчина. Я така мрійлива, я така мрійлива, хотіла б я зустріти свого лицаря на білому, прибілому коні. Знаю, що літаю у хмарах я, кажуть, що моє бажання марення, та я не хочу вірити ні людям, ні собі самі. Є у мене задум, є у мене задум, що пролунає в серці твій чеканий голос і перебудеться моє. Що літаю у хмарах я, кажуть, що моє бажання марення, та я не хочу вірити.
взагалі-то мрія там вже жінки, яка відбулася. Бо перший шлюб в мене, на жаль, не склався. І це було таке, що мені сказали: Оксана, не треба, живеш як живеш, і не мрій, неправда. Те, що я мріяла, лицар на білому коні з'явився, і тому ліс, тому зараз тваринки, тому зараз ферми, тому зараз шальони, таке життя. І думаю, що то не остання книжка. Дякую. І одним своїм таким коротким доповіддю, виступом, презентацією, ви, знаєте, повернули мене в дитинство. Допомогли забутися мені, хоча це наше прекрасне місто надвірне невеличке, але все рівно тут присутня така міська суєта, проблеми. А ви так заспокійливо заграли таку чудову пісню, заспівали, розказали дійсно реальні події, які відбуваються у нашому житті. І от за годину я просто відчув себе, повернувся в щасливе дитинство, відчув, що можна жити, ну, скажімо, забути про ту суєту і десь насолоджуватися тим, що нам дарує природа і дарує нам сам Господь Бог, і сприймати це так, як ви сказали, як ваш чоловік, по-філософськи. Тому я думаю, що від себе особисто я вам дуже щиро дякую. І хотів би сказати, що ви у своїй книжці якраз відкриваєте ті реальні і проблеми, і реальне життя, яке присутнє і на даний час у нашому селі, і в наших містах. Тому що, ну що нам зараз демонструють? Ми дивимося переважно американські, мексиканські, якісь бразильські, турецькі серіали, де там все наіграно, там все так добре, все гармонійно, там все, встали зразу кава, встали, лягаємо спати разом в обіймах, там все. А ви показали реальне життя, яке воно дійсно насправді є і яким його треба сприймати. Так, треба старатися жити в кращих умовах. Треба старатися, ну, хто любить місто, жити в місті, хто любить село, жити в селі, але так само створюючи умови, але ви відкрили реальну картину. І кажу, дуже вам щиро дякую, що згадав щасливе дитинство, бо сам живу і надалі в селі, і виріс в селі, і дійсно відключився на цю годину часу, відчув себе, ну, я не знаю, як назвати, але по-новому. Дуже вам дякую. Міської дитячої бібліотеки, юнацької, хочу вам щиро подякувати за вашу таку щиру розмову, за вашу таку відвертість. Нам просто для нас, ну, для міста просто навіть дико, що я така жінка, молода, красива, така успішна і така, ну, напевно, що у вас є вища освіта, я її граю, я її пишу, і все знаю. І виїхала десь таке далеке село. Це для нас трохи і приємно, і радісно, що ви любите село, любите природу, любите тварин, і заодно і відчуваєте там для себе якісь задоволення великі. Тож дякуємо, що ви до нас прийшли, презентували цю книжку. Все-таки у вас, напевно, що трошки і є часу, і що ви одну книжку приїхали надвірно презентували, другу книжку приїхали презентували. І всі ваші головні герої, це, напевно, ті прототипи вашого села. Це реальні люди. І ми дякуємо за те, що ви висвітлюєте таке селянське буденне життя. Щастя вам, здоров'я, всіх благ вашій сім'ї і вашій родині. Пишіть далі. Дякую. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, вивчай українське, пишайся українським, світ свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі.